Да, все нормально. Да, все нормально. Я приїхав. Добре. Ну ви знали, що я приїду, ми знали. Да, давай. Все, все можна. А давай, давай. Слава Україні. Герой, герой. Чому ж ще не здоров'я? Дякуємо вам велике. Сейчас, два, 2 минуты. Стой, Вань, дай немножко. Це буде Україна! Так, ну все, ми поїдемо, Вань! Давай далі вона кепля залітає. Може трошки до нас там, дай. Давай, давай. Все, стай. Давай. Все буде добре! Все, на нього лаке ми так поїдемо. Все, братця, давайте, хлопці, наші рідненькі. Все, слава героям. Героям слава. Все, Ваня, поїхали далі, робота. Давайте, в часи, хай вас Бог береже. Дякую, давайте нам далі працювати треба. Давайте, все. Дякуємо, дякуємо.